16 років Студреспубліці. Цього року курорт Рибаківка став не лише місцем відпочинку, але й ареною для політичних баталій. Вирішували майбутнє студ країни, обирали нового президента та парламент. Щоправда, студентський. Далі детальніше. Три дні фіналу і нова влада при кріслах. Щоправда, студентська. На своє 16-річчя Студреспубліка моделювала майбутнє нашої країни. Кожен бажаючий міг представити на розсуд журі свої проекти. Серед майже тисячі учасників і представники Сумщини. Кращі представники з усіх університетів представляли Сумську область на цьому міжнародному мультифестивалі. Дивлячись на те, що зараз Україна знаходиться в стані війни з Російською Федерацією, то і, звичайно, основною тематикою всіх розмов всієї молодіжної еліти України саме була ця ситуація. Сумська ланка у складі 52 чоловік теж не пасла задніх. Пропонувала свої моделі майбутньої України. Я маю сказати, що молодь має як найсучасніше мислити. І мислити не на 10 років вперед, а на 60-70 років вперед. Ми маємо розглядати найбільш прогресивні ідеї розвитку України. Коли в країні суцільна заборона, люди її порушують і порушують без міри. І вони починають робити це бездумно. Це приводить до негативних наслідків. Це історія демонструє, це демонструє взагалі життя. Нові ідеї та обличчя. До того ж, новий президент. Цьогоріч крісло керманича Студреспубліки у тернопільчанина Василя Томчишина. До складу ж парламенту увійшов мешканець Сум, студент Державного університету Олександр Приходченко. В Суми ми привезли депутата серед 10 можливих, всього 10 депутатів цього парламенту всеукраїнського, які ось Олександр поїде на зустріч з президентом України Петром Олексійовичем Порошенком в парламент. Через нинішню ситуацію в країні фестиваль пройшов дещо стримано. Мінімум розважальних заходів, максимум обговорення політичної ситуації в державі та вирішення основних проблем на її найвищому рівні. Цього року люди, які організовували, організатори Всеукраїнської Студреспубліки, намагались зробити більше ставку на соціальне та політичне положення України. Тепер зберуться наступного року, а до того поїдуть реалізовувати свої ідеї на місцях. Володимир Калюжний, Сергій Лазаренко. На часі новини.